Як завжди у цій порі ми говоримо про резонансні, екстрені та надзвичайні події, які трапилися на території міста та краю за останню добу. Мене звати Катерина Ярова. Вітаю вас. У місті Здолбунів на очах випадкової перехожої вкоротив собі віку місцевий житель. Чоловік стрибнув із мосту у водойму. Свідок негайно викликала швидку допомоги, а вже медики констатували смерть чоловіка через утоплення. Відомо, що перед скоєним відчайдушний зняв із себе одяг. Близько 20-ї години вечора зателефонувала жіночка до Здолбунівської районної міліції і повідомила, що бачила, як чоловік, роздягнувшись, стрибнув у річку. Відповідно, поїхала бригада швидкої допомоги, співробітники міліції. Коли почали діставати, вже він був втоплений. То чоловік характеризується за місцем проживання дуже позитивно. Що спонукало, зараз вивчаємо, опитуємо свідків, сусідів. Загиблому було 49 років, триває слідство. На Рівненщині працівники УБОЗу затримали двох медиків, які торгували посадами. Правоохоронці викрили нечистих на руку виконуючого обов'язки головного лікаря та медсестру одного із медзакладів області. Останні за працевлаштування у лікарні вимагали від кандидата на посаду медсестри 2,5 тисячі доларів США хабара. Про це повідомляє офіційний веб-сайт головного управління по боротьбі із організованою злочинністю. Для конспірації медики вимагали передати кошти через свою підлеглу, але такі маскувальні прийоми уже давно відомі УБОЗівцям. Одразу після отримання грошей обох було затримано на гарячому. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею «Одержання хабара». Медикам загрожує ув'язнення строком до 10 років із конфіскацією майна. Ну, а в місті Костопіль водій авто збив велосипедистку та втік із місця пригоди. Це трапилося поблизу залізничного вокзалу. Велосипедом рухалася 55-річна Тетяна. Після скоєного кермувальник транспортного засобу зник, а жінку негайно відправили до лікарні. За фактом ДТП проводиться слідство. Встановлюється власник кіномарки. А от життю самої постраждалої уже нічого не загрожує. Жінка відбулася незначними ушкодженнями. У Рівному згорів житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав, але масштаби пожежі могли бути значно більші, кажуть рятувальники, адже сигнал про тривогу надійшов занадто пізно. Надзвичайна ситуація трапилася сьогодні вночі на вулиці Білій. Там горів житловий будинок. Фактично від великої температури, яка створила всередині від загоряння, почав, як би своїми словами, стріляти шифер. Вони подумали, що це якісь сумні установки працюють. Коли подивилися вікно, побачили, що будинок повністю охоплений полум'ям. І повідомили за номером 101. Уже за якийсь час тут працювали рятувальники. Сусіди відразу повідомили, що в будинку ніхто не проживає, а приміщення використовується як столярний цех. Дах будинку та середина приміщення розміром приблизно 10 на 12 метрів вже були повністю охоплені полум'ям. Все свідчило про те, що повідомлення про пожежу поступило занадто пізно. Щоб не допустити розповсюдження вогню на розташовані поруч житлові будинки, на гасіння пожежі було подано 3 водяних ствола. Вогнеборцям знадобилося більше години, аби ліквідувати займання. Тепер слідчі з'ясовують причину пожежі та завдані від неї матеріальні збитки. Відомо, що вогонь знищив усі столярні вироби та декілька верстатів. Допоможіть розшукати безвісти зниклого. Рідні розшукують Мирончика Олега Костянтиновича, хлопцю 22 роки. Народився та проживає у Рівному. 4 березня цього року Мирончик Олег після роботи у місті Івано-Франківськ зник. До цього часу нічого про його місце знаходження не відомо. Прикмети Олега: на зріст 180 сантиметрів, волосся коротке, чорняве, ніс прямий, очі сіро-зелені, худорлявої статури. Міг бути одягнутим у чорну куртку, чорну спортивну шапку, джинси, темно-сині кросівки. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією про можливе місце перебування Олега, негайно повідомте за номерами телефонів 0362-67-9402, 093-4240-346 або за номером телефону 102. Ну а далі коротка статистична інформація за останню добу. Співробітники міліції області зареєстрували 213 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 67 кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На території області зареєстровано одна ДТП, в якій одна особа травмована. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 104 рази, а 8 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальні підрозділи МНС зареєстрували 3 пожежі та 1 нещасний випадок. Двічі МНСники надавали допомогу населенню.
І це всі повідомлення у випуску надзвичайних новин на сьогодні. Вам усього найкращого і до зустрічі в ефірі.